У студії Мар'яна Басалега, вітаю. Нотатник мобілізованого книгу Назара Розлуцького під такою назвою презентували вчора у франківській книгарні «Є». У ній автор розповідає про власний досвід участі в бойових діях на сході України. За його словами, ця книга не про війну загалом і навіть не про 55-ту бригаду, в якій служив. Вона про те, як сприймає війну людина, який в силу обставин і власного вибору доводиться брати до рук зброю, продовжує автор книги Назар Розлуцький. Це книжка «Нотатник мобілізованого». В ній розповідається про мою службу в армії, мій досвід воєнних дій на Донбасі в 15-16 роках. Я був мобілізований, пройшов певний час, брав участь в виконанні бойових завдань, служив в артилерії на важких установках «Гіацинт-Б». Це одна з найпотужніших артилерійських систем в нашій армії. І в книжці йдеться про службу, про наші бойові виїзди, про стосунки з місцевим населенням, про відносини всередині батареї, про наших братів менших котів, собак, про будівництво бліндажів. Тобто там в основному побутові моменти, які подані через призму мене. Справу Михайла Дерещука продовжують розглядати сьогодні в Івано-Франківському міському суді. Йому інкримінують умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. 31 липня близько 13-ї години у центрі Івано-Франківська поблизу ратуші Михайло Дерещук під прізвиськом Дира стріляв у підприємця Ігоря Гербіна, відомого як Червонець. Того ж дня поліція затримала його у приміському селі Чукалівка. У тілі Ігоря Гербіна виявили 4 кулі. Після операції 9 серпня він помер у лікарні. Свої дії обвинувачений пояснює помстою. Мовляв, за кілька днів до стрілянини між ними сталася сутичка, під час якої підозрюваний отримав тілесні ушкодження. На Прикарпатті передають штормове попередження. У місті та області з 27 по 29 червня очікуються тривалі дощі, подекуди грози та посилення вітру. Також очікується паводок, розповідає начальник відділу гідромедзабезпечення обласного гідромедцентру Тетяна Атаманюк. З 27 червня ми очікуємо дуже сильні дощі. Пік опадів припаде у нас фактично на вечір 27-го, ніч 28-го, який продовжиться протягом доби, фактично 28-го і ще ніч 29-го. І тільки 29-го в день почнеться затухання процесу. Що очікують? Це дуже сильні дощі, поривчастий вітер до 15-20 метрів за секунду, а на ріках сформується паводок. Фрагменти старовинної Тисменицької брами відшукали у центрі Івано-Франківська під Бруківкою поряд з Івано-Франківським національним медичним університетом і катедральним собором. Комунальники проводили тут свої роботи ще з п'ятниці 23 червня. Втім, станом на вчора роботи призупинено. Коли їх продовжать, невідомо. Втім, фахівці планують сьогодні провести необхідні експертизи, розповідає археолог Василь Романець. При земляних роботах виявили залишки фундаментів періоду фортеці. Це були кам'яні блоки, ручні оброблені, квадрами великими такими, так як будувалися основні споруди Станиславської фортеці. На цьому місці, коли його забрали з Гатунецької гори, то 17 століття його тут збудували. Автентику ніхто не відтягує нікуди, навпаки фіксується на місці, його прив'язується до існуючих будівель, ознакується, де вони чітко є, і надалі потім музифікується. Яким чином, ми ще не знаємо. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.